Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА Перший». Мене звати Наталка Садлецька. Перед обранням генеральним прокурором Віктор Шокін говорив, що має амбітні цілі. Він наголошував, що на цій посаді планує закінчити розслідування злочинів під час Революції Гідності та передати до суду справи проти корупціонерів з найближчого оточення Віктора Януковича. Зроблю все можливе, щоб усі високопосадовці, котрі винні в будь-яких кримінальних злочинах, були покарані. І так воно і буде. Гучні заяви Шокіна так і лишились словами. Очікуваної реформи прокуратури та передачі до суду злочинів ані попередньої влади, ані нинішньої так і не відбулося. Під тривалим тиском громадськості Шокін наприкінці зими подав заяву про відставку. Але питань до нього залишилось чимало, зокрема і до його матеріального становища. Шокін після Майдану декларував, що немає ні родини, ні дітей. Насправді ж, у ході нашого розслідування ми встановили, що у нього є і дитина, і цивільна дружина. Її звати Оксана Гриневич. І це все, можливо, була б його особиста справа, якби не наступний факт. І на трирічну дитину Шокіна, і на її матір Оксану Гриневич за фахом простого українського лікаря оформлена низка елітної нерухомості, в тому числі за кордоном. Наприклад, ми дізналися, що Оксана Гриневич після Майдану придбала маєток у Чехії в елітному районі Праги. Про все це Віктор Шокін не згадував у своїй скромній офіційній декларації. Про таємне життя відставленого генпрокурора Віктора Шокіна, яке може дати уявлення про його справжній матеріальний стан. Розслідування програми «Схеми». Це елітний район Небущице у Празі, столиці Чехії. Затишні будинки, тихі та чисті вулиці – все створене для того, щоб власники цих маєтків почували себе комфортно. Житло в такому місці обходиться в кругленьку суму. Наприклад, ось цей будинок нещодавно продавали за 10 мільйонів крон. Зараз це більше 10 мільйонів гривень. Будинок прямо по сусідству належить українці. Її ім'я – Оксана Гриневич. Вона обіймає посаду заступника головного лікаря відомчої лікарні «Феофанія» у Києві, яка, правда, вже 3 роки перебуває в декретній відпустці. Оксана Гриневич веде дуже непублічний спосіб життя. Але нам вдалося розшукати це фото. Журналісти неодноразово називали Оксану Гриневич цивільною дружиною колишнього українського генпрокурора Віктора Шокіна. Одразу декілька наших джерел, що працювали з ним в прокуратурі, також це підтверджують. У результаті нашого розслідування ми віднайшли не лише цілу низку формальних підтверджень цьому, але й дізналися, що у Віктора Шокіна та Оксани Гриневич є спільна дитина, на яку оформлена частина елітного майна. Усе це в деклараціях про доходи та майно прокурора Шокіна не зазначено. В розділі «Майно родини» – одні прочерки. Але повернемося до Праги. В листопаді 2014-го, коли Віктор Шокін був ще заступником генпрокурора Віталія Яреми, Оксана Гриневич стала одноосібною власницею та директоркою чеської фірми IBDP. Ця компанія володіє котеджем та землею під ним в елітному празькому районі. Журналісти «Радіо Свобода» у Чехії 4 рази впродовж 3 тижнів приїжджали до будинку Гриневич. Ознак, що тут постійно хтось мешкає, не видно. Цей будинок вони купили десь 2 роки тому. Я їх особисто не знаю, але точно бачила. Не знаю, чи це політик, чи ні, та чи з України він, але точно не чех. Знаю, що в них є маленька дитина, але протягом літа я нікого з них не бачила. Небущице – це міський район Праги, який можна вважати містечком-сателітом. Тут знаходиться багато розкішних віл, які користуються попитом переважно в іноземних громадян. Район вважається дуже безпечним. Також тут знаходиться Празька міжнародна школа для дітей-іноземців. Мешканці Небущиць – це переважно багаті родини, працівники міжнародних організацій, працівники різних посольств. Тим не менш, цей маєток – офіційна власність Оксани Гриневич. На які кошти українська лікарка в декреті могла придбати таке недешеве майно у Чехії?
Можливо, вона – ключ до іншого, таємного життя Віктора Шокіна, який він роками не відображав у декларації. Офіційно він – холостий чоловік. Це класична схема, тобто це, як правило, таки вчиняється. Навіть дуже часто бувають випадки, коли наче шлюб навіть спеціально розривається, припиняються офіційні відносини для того, щоб можна було майно передавати, наприклад, на свою дружину або починати відносини з іншою людиною і формально на неї передавати майно. Окрім будинку у Празі, Оксана Гриневич також володіє кількома земельними ділянками та будинком на майже 300 квадратів у селі Пилява Київської області. Пилява розташована поблизу Сухолуччя, яке свого часу облюбував для мисливства Віктор Янукович. Спочатку Гриневич купила 29 соток. Однак цього їй, схоже, стало замало. Рішенням сільради влітку 2015-го, коли Шокін вже був генпрокурором, Гриневич безкоштовно отримала ще 12 соток землі поруч. Наразі жодних ознак, що тут хтось постійно проживає, і тут не видно. Однак місцеві пригадують, що тут бував Віктор Шокін. Самого генерального прокурора тут бачили? Бував він тут? Може й буває, ви знаєте, воно ж там загорожено кругом, ми ж не бачимо нічого, бо воно ж там аж туди, аж у воду. Ось недавно були якісь машини там, не так давно. Може неділю, може півтори, отак десь. Отак, недільку півтори, так? Да? Так, десь були якісь машини. Він тоді ще як робив до війни, він не приїжджав, може раз у год там приїжджав, наприклад. Цим, коли був генеральним, так? Да? Так, я ж кажу, то він дуже рідко їздив. Коли Шокін прийшов на посаду заступника генпрокурора улітку 2014 року, сам він за декларацією володів земельними ділянками в пів гектара, квартирою, садовим будинком та гаражем. Ми розшукали офіційно задеклароване майно Шокіна. Зокрема, він є власником квартири на вулиці Ярославів Вал у самому центрі Києва. А також земельних ділянок в селі Ленди в Київській області. Та схоже, що самого генпрокурора і тут давно не було. Добрий день, а ми шукаємо... Кого? Вашого сусіда Віктора Миколаєвича, ви не знаєте, давно ви не були? Не знаю я. Давно я його не бачу. Де ж він насправді мешкає? Схоже на те, що Шокін міг, якщо не постійно проживати, то часто перебувати ось у цьому будинку, у селі Забір'я під Києвом. Цим маєтком на майже 900 квадратних метрів Шокін офіційно володів до літа 2014-го, хоча в своїй декларації цього не відобразив. А вже через місяць після призначення на посаду заступника генпрокурора подарував цей розкішний будинок та землю під ним своїй доньці Вероніці Анастасії Гриневич. На момент дарування їй був лише один рік. Про те, що Віктор Шокін – офіційний батько цієї дівчинки, прямо вказано у договорі дарування маєтку, який нам вдалося віднайти. Від імені дитини договір підписувала її мати – Оксана Гриневич. Зараз господарів вдома ми не застали, однак будинок посилено охороняють, зокрема й поліція охорони. Цікаво, що Шокін досі продовжує офіційно орендувати у сільради ділянку впритул до подарованого маєтку. Тут є місце для городу та худоби. Раніше телепроект «Без парканів» зафіксував, як Шокін виходив саме з цього помешкання, вже після того, як переоформив його на Вероніку Анастасію Гриневич. Тоді за генпрокурора на брифінгах виправдовувався його підлеглий прокурор-спікер Владислав Куценко. Мовляв, будинок давно не у власності Шокіна, а ночує він там, де хоче. Близько року, півтора року назад генеральний прокурор його подарував іншій особі. Це не є його приватною власністю. Сьогоднішній день генеральний прокурор Віктор Миколаївич Шокін є неодруженим, холостяком. Тому свої дні і ночі він проводить там, де вважає за потрібне. Вузами брака він не зв'язаний ні з ким. І це було його приватне перебування у цьому будинку. Він як людина, як чоловік, і дай Боже багатьом чоловікам 63 роки мати стільки сил, перебуває де хоче, з ким хоче, в тому числі і днює, і ночує.
І це дійсно була б особиста справа генпрокурора, якби не знаходились нові факти, що за своєю таємною родиною він може приховувати своє справжнє матеріальне становище. Особливо зараз, після року роботи на посаді генпрокурора та відставки після критики через незадовільні результати. У ході розслідування ми знайшли ще низку доказів на користь того, що Оксана Гриневич є цивільною дружиною Віктора Шокіна, окрім того, що вони мають спільну дитину, на яку він переоформив свій дім. По-перше, за нашою інформацією, Оксана Гриневич була прописана в кількох об'єктах нерухомості, прямо пов'язаних із Шокіним. Зокрема, в 2009-му вона прописалась у будинку на вулиці Тимирязівській на Печерську у Києві. На той час і до листопада 2010-го землею під цим будинком володів сам Віктор Шокін. Після цього Оксана Гриневич восени 2010-го на цілих 3 роки прописалась у квартирі батьків Віктора Шокіна, яку згодом він отримав у спадщину. Ще одна цікава деталь. Коли ось в цьому будинку одного з так званих «діамантових прокурорів» Олександра Корніця, який зрештою виявився наближеним до на той час генпрокурора Шокіна, відбувався обшук, його дружина Світлана Корнієць відправила про це повідомлення абоненту, підписаному як «Оксана Шокіна». У протоколі обшуку, який є в розпорядженні програми, є фотографія цього повідомлення. Ось воно. Слідчі переписали номер абонента Оксана Шокіна у свій протокол. Ми зателефонували за цим номером, однак жінка говорити з журналістами відмовилась. Добрий день, Оксана Володимировна? Да. Добрий день, мене зовут Катя Ковлюк, я журналіст Радіо Свобода. А уділіть мені минутку? Нічого, сам цього. Що? Або... Згодом ми ще раз зателефонували на номер, записаний в телефонній книжці дружини діамантового прокурора, як Оксана Шокіна. Тільки цього разу не кажучи, що ми журналісти. І жінка підтвердила, що вона справді є Оксаною Гриневич. Скажіть, будь ласка, я можу поговорити з Оксаною Гриневич? Я слухала. Нині Оксана Гриневич обіймає керівну посаду у Феофанії швидше номінально. У лікарні зазначають, декларації про доходи Гриневич не подавала. З лютого по квітень 2013-го вона була на лікарняному, а після цього пішла в декрет. Отже, є ціла низка підстав стверджувати, що власниця елітної нерухомості Оксана Гриневич вже не перший рік перебуває в цивільному шлюбі з колишнім генеральним прокурором Віктором Шокіним. На які ж кошти можна було купити та утримувати все те майно, що зареєстроване на Віктора Шокіна, на лікарку в декреті Оксану Гриневич та їхню доньку Вероніку Анастасію Гриневич. Наприклад, в 2013 році Шокін отримав всього 400 тисяч гривень доходу, у 2014-му – 950 тисяч гривень, а в 2015-му – всього 837 тисяч гривень. Нагадаємо, тільки подібний маєток у Чехії коштує близько 10 мільйонів гривень. Офіційно задекларованих заощаджень прокурора Шокіна на це навряд чи вистачило. А його цивільна дружина, працівник лікарні, свої статки публічно не декларує. Можливо, у неоформленого подружжя є якесь пояснення походження всього свого елітного майна та грошей на нього. Ми телефонували та писали повідомлення на номер Віктора Шокіна, однак він так і не відповів. Оксана Гриневич також не відповіла на наше прохання про коментар. Юристи зазначають, якщо Оксана Гриневич була чи є громадянською дружиною Шокіна, колишній генпрокурор мав декларувати і її майно. Відсутність же офіційно оформлених відносин може бути способом приховати майно, записане на близьку особу. Утім, закон говорить наступне. Навіть якщо шлюб не оформлений, генпрокурор все рівно має вносити у свою декларацію все майно людей, з якими має спільний побут. Тобто майно його громадянської дружини та неповнолітньої дитини також мало б декларуватись. У Шокіна ж в графі «Родина» одні прочерки. В декларації, окрім власності, яка належить декларанту, потрібно також вказувати і власність, все майно, яке належить членам його сім'ї.
При цьому під членами сім'ї закон якраз і розуміє не лише подружжя та дітей, але і тих осіб, які спільно проживають з декларантом, об'єднані з ним спільним побутом, мають спільні права та обов'язки. І більше того, навіть зроблена примітка про те, навіть ті особи, які проживають спільно, без реєстрації шлюбу. Віктор Шокін був третім генеральним прокурором після Майдану і провів на посаді трохи більше року, до квітня 2016-го. Громадські антикорупційні активісти наголошують, під його керівництвом очікуваного оновлення прокуратури та повного розслідування резонансних злочинів ані колишньої влади, ані нинішньої так і не відбулося. Та питання до екс-генпрокурора виникають і після його відставки. Зокрема, й через те, що спосіб життя Віктора Шокіна та його родини, схоже, не зовсім відповідає офіційним доходам генпрокурора на пенсії. У наступних випусках дивіться про таке. Літо, спека. Тих, хто не може поїхати до моря, рятують річки. Скажіть, хлопці, як тут можна вийти погуляти? Ні, не можна, це частна собственность. Береги річок просто обліпили розкішні маєтки та цілі палаци з парканами у воді. Суцільні паркани тягнуться один за одним, а до берега, до річки виходу просто вже нема. Чи паркани перегородили людям прохід на громадські береги і пляжі? Було заборонено, але по факту цієї норми ніхто не дотримувався з тих, хто тут будувався. Тобто такий активний дерибан, який влада коли закривала очі на це, але найчастіше взагалі була задіяна в це. Хто ігнорує закон? Представники влади, ті ж судді, депутати, міліціонери. Вони тут будувалися скрізь і живуть зараз. І чому експерти один за одним відмовлялися коментувати незаконні забудови впливових політиків? Про затишні гніздечки на берегах Дніпра та їхніх відомих власників дивіться в наступних випусках програми «Схеми». На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Української служби Радіо Свобода та телеканалу «UA1». Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!